У цього пасічника безвідходне виробництво, причому все для профілактики хвороб та підтримки здоров'я. А то й лікування, переконує сам господар, бо всі продукти бджолярства, ба навіть вулики і самих комах чоловік використовує для спеціальної терапії. До прикладу, жала бджіл допомагають людям із радикулітом, гіпертонією та навіть цукровим діабетом. Ну, давлення лічить, жінці сахар понизу. Власне, з самими пацієнтами народного цілителя ми не спілкувалися, однак що апітерапія та її похідні ще нікому не зашкодили, то факт. А в цьому будиночку на бджолиних вуликах набираються сил втомлені і знервовані від стресів, поганих новин та урбанізації. Пасічник запевняє, достатньо подрімати всього лише 2 години у день під гул бджолиного рою, як усі негативні файли видаляються з нашої пам'яті. Це справді лікувальний ефект має? Ну так. Да. Чи багато людей є таких бажаючих прийти і поспати? Є багато, приходять, лічаться. І кажуть, що допомагає? Да. За це, за солодкий мед та за надзвичайну працелюбність пасічник своїх крилатих підопічних поважає аж до обожнення. Бо, каже, відколи придбав свій перший вулик, перетворився на щасливу людину. Таку любов до себе комахи відчувають, бо майже не жалять пасічника, котрий доглядає за бджолами голіруч і без захисного костюму. І не його одного, а всю його родину. Ти ходиш, дідусю, допомагаєш на пасіці? Да. І як бджоли поводяться з тобою? Добре. Ти надягаєш маску, халат? Ні. І не кусають? Ні. Зараз на пасіці Миколи Кравецького 60 вуликів, а починалося все 11 років тому із 5 будиночків для бджіл. Господар, звичайно, має від них зиск, але найбільше йому подобається просто працювати на пасіці. Клопотів із чималою пасікою в пана Миколи достатньо. Проте і тепер він дозволяє приходити на бджолотерапію всім бажаючим та виготовляє різноманітні природні препарати за народними і власними рецептами. І в правильності такої профілактики хвороб і лікуванні не сумнівається, бо, каже, спробував усе на собі і на погане самопочуття не скаржиться. Світлана Поробок, Віктор Кривий із Копистина Хмельницького району для інформаційного випуску.